За. За. Проти. За. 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 Зіпсовані. За. За. Проти. За. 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 Проти. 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 За. За. Проти. За. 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 Проти. За. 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 Проти. Проти. Голови Чернівецької обласної ради.
Видано бюлетенів для таємного голосування 60. Після розкриття скриньки виявилося бюлетенів 60. Недійсних бюлетенів 2. При проведенні підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. Мельничук Віталій Кузьміч – за 42 голоси, проти – 16. Постановили, відповідно до статей 43, 56 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заступником голови Чернівецької обласної ради обрано Мельничука Віталія Кузьміча. Стояти на засадах місцевого самоврядування твердо. Слава Україні!